Привіт, наші дорогі друзі! Привіт! Сьогодні ми поговоримо на таку більш наукову тематику, ну і, власне, дізнаємося про винахідників, про людей, які постійно щось думають та придумують, власне, такі речі, які покращують нам життя. Саша, що ти знаєш про винахідників? Можливо, якихось винахідників тобі відомі такі, власне, що вони винайшли? Я знаю Леонардо да Вінчі. Що він створив? Він создав автомат, пулемет. Ух ти. І як тобі такий винахід? Чи він корисний взагалі, чи ні? Да, он очень полезный. Был раньше. Чим? Ну, тем, что когда нападали враги, ну, это ж как бы не сейчас, когда уже были настоящие пулеметы. Это такая вещь, ну, мы берем для этого, это очень простая вещь. Берем три дощечки и ставим их как треугольник. Потом ставим туда 11 мушкетов, это пистолеты, ну, которые стреляют. В одному разу их нужно перезаряжать. Потом мы их туда вставляем, и мы с них стреляем, и пока вот это мы стреляем, другие перезаряжаются, и мы разворачиваемся и еще раз стреляем. А пока мы эти стреляем, другие перезаряжаются. Это была тогда очень нужная вещь. Ну, можливо, і так, але, на жаль, зброя не вважається таким ексклюзивним винаходом, оскільки дуже вона більш такого, люди навчились воювати, вбивати один одного. Ну, так, дійсно, це прикольно, коли створили там кулемет або ще якийсь там гранатомет тощо, але все ж таки в наш час воно, ну, дуже воно таке спотворює людські вчинки та й взагалі людяність. А які ти знаєш винаходи, які придумали діти? І чи діти щось можуть створювати? Діти можуть что-нибудь сделать, но это нужно, ну, хотя бы там, ну, 12-13 лет. Ось тобі зараз... Вони можуть зробити лампочку там. Дійсно. Ось, наприклад, ідея створення батута належить 16-річному гімнастові Джорджу Нісену. Фруктовий лід створила дівчинка, якій було просто, ну, всього 11 років. Наприклад, і взагалі День винахідника вважається дитячим днем винахідника 17 січня. Ну і, власне, всі діти-винахідники святкують цей день. Ну, а зараз давайте послухаємо відповіді наших чомуськів, що вони думають про винахідників. Изобретение – это когда что-то было старое, а изобретает новое. Человек делает что-то и изобретает что-то новое. Изобретение – это когда что-то изобретают, похоже на роботов. Вещь, которую делают люди или любые другие транспорты. Резиновые лодки, заводные игрушки. Изобретение – это как рыбукой учить, который на концерте, и они думают. У детей тоже бывает изобретание, только из конструктора. Я бы хотела придумать, как можно построить дом. Детские изобретения – это, которые они могут сделать своими руками. Я еще, к сожалению, ничего не изобрела. Мои изобретения – это пластилинные поделки. Я маленький слабый татин. Ну, от, власне, такі вони діти-винахідники. Іноді щось так придумують, і, власне, їхня річ потім користується навіть у дорослих людей. Саша, а яких відомих винахідників ще ти знаєш? Я знаю Менделєєва. Так, що це за людина, що це за геній? Йому приснилось один раз во сні, що він создав таку таблицю, хімічну таблицю хімічних елементів. Як ти вважаєш, а чи часто науковцям або якимось геніям, фізикам, хімікам щось може так от спонтанно прийти якась ідея, і вони створюють якийсь такий, ну, реально класний винахід? Чи вони щось постійно вчать, постійно досліджують, аби щось вивести?
Ну, это, конечно, было такое очень важное открытие, но мне кажется, что были еще важнее. А як взагалі створити власний винахід? Ну, нужно сначала придумать его, потом попробовать сконструировать его, если это что-то такое там важное. І, до речі, навіть якщо дуже багато ми знаємо відомих, власне, винахідників, а ще є такі люди, про яких ми навіть і не чули. От, наприклад, житель Японії Андо Момофуку, він придумав локшину швидкого приготування, власне, якою ми постійно і користуємося. Ласло Біро з Угорщини придумав кулькову ручку, без якої ми також не можемо обходитись у нашому повсякденні. А Вранчіч Фауст – парашут, який також, ну, власне, використовується і де тільки він не використовується, власне. Ну, а Енгельбарт Дуглас, він придумав комп'ютерну мишу. Власне, після вже ідеї створення комп'ютера була створена комп'ютерна миша. Як тобі такі винаходи? І чи чути щось про таких винахідників? Ні. Дуже таке цікаво. Ну, зато це такі дуже нужні речі. Дійсно так, і дуже багато людей, про яких ми навіть не чули і не здогадуємося, вигадують такі, ну, елементарні речі, без яких ми навіть не можемо прожити. Навіть та ж сама ручка, або там та ж сама локшина, або щось таке цікаве. Ну, а зараз давайте перейдемо до нашої наступної рубрики і дізнаємося про винахідників. Є такі люди, котрих називають винахідниками. Вони постійно про щось важливе думають, розмірковують, а потім створюють пристрої чи речі, котрі полегшують усім життя. Наприклад, завдяки відомому винахіднику Ніколі Теслі і його науковим працям у світі з'явилися перші роботи, які можуть робити багато корисних справ замість людини. Також Тесла створив і механізми дистанційного керування, які зараз використовують у сучасних технологіях. Погодьтеся, без пульта до телевізора було б не так зручно. Томас Едісон приніс людству електричну лампочку, а пізніше створив пристрій для запису та програвання звуків. Сучасний програвач створено за його зразками. Телефон, без якого ми не уявляємо сьогодні своє життя, винайшов Олександр Грем Белл. Тоді пристрій, звичайно, був недосконалим. Проте послідовники Олександра вже його впорядкували, і сьогодні ми маємо мультифункціональний гаджет. Серед винаходів Бенджаміна Франкліна можна виділити громовідвід. Завдяки цьому пристрою Франклін врятував від пожежі через удари блискавки не один будинок. Про винахідників та їхні створіння можна розказувати годинами, але, на жаль, ми не маємо стільки часу. Зацікавилися? Тоді запитайте у дорослих або скористайтеся інтернетом. Останній, до речі, також був створений винахідником на ім'я Вінтер Грей Сьорф. Саша, знаю, що ти іще знаєш дуже багато науковців, але, на жаль, ми всіх не встигнемо розглянути. Тож давай, обирай якихось двох або трьох осіб і розказуй, що ти знаєш про них. Я ще знаю Ейнштейна, такого знаменитого, і Генрі Форда. Що це за люди такі, що ти про них знаєш цікавого? Ейнштейн – це чоловік, який дуже багато відкриттів зробив фізики. А Генрі Форд, він создал первую машину, ну как бы этот, он сделал план, а вот уже работники, ну, сделали как бы поэтапно эту машину. А як ти вважаєш, а є якісь такі винаходи, які змінили світ? От, наприклад, той же самий автомобіль, його ж не одразу, напевно, створили. А, наприклад, перше було ще це колесо, так? І потім уже з еволюцією світу вже створили автомобіль. Да, ну это, наверное, как лампочка. Так, сначала, с самого начала сделали лампочки, чтобы как бы электричество провести. Так, дійсно вірно. Тож давайте зараз переглянемо наш наступний сюжет і дізнаємося, що стало взагалі передумовою розвитку багатьох-багатьох винаходів, якими ми зараз користуємося. Не секрет, що людство на шляху свого розвитку створило чимало речей. Багато таких дрібниць дійсно змінили світ. От, наприклад, візьмемо елементарний винахід – колесо. Ми вже так звикли, що у багатьох речей є колеса, що навіть не звертаємо на них увагу. Але тільки замисліться, раніше колеса не було, а відповідно ніхто не міг кататися на велосипеді або водити автомобіль. Винахід колеса припадає на 4 століття до нашої ери. І до сьогоднішнього дня воно ще не застаріло, хоча трохи змінилося.
Коли колесо з'явилося, то людям стало набагато легше, адже тепер не потрібно було носити вантажі на собі. Колесо допомогло створити вози. До винаходу електричної лампочки люди сиділи в темряві вечорами або запалювали свічки, лампи на олії або якісь факели. Винахід лампочки дозволив створювати прилади, які не потребують використання відкритого вогню. Погодьтеся, це набагато безпечніше. А крім того, зникає небезпека, що вогонь згасне через сильний вітер чи дощ. Завдяки електричній лампочці приміщення стали освітлюватися добре і рівномірно. Зараз ми розуміємо, яке велике значення має лампочка тільки тоді, коли нам відключають електрику. У 1878 році був запатентований перший телефон. Завдяки цьому винаходу стало можливим спілкування людей на великій відстані, швидко повідомляти про події та новини. Сьогодні ж цей пристрій є у кожному будинку. Саша, а якими от такими відомими винаходами або взагалі просто винаходами ти користуєшся у повсякденному своєму житті? Я часто пользуюсь телефоном, который создал, кстати, Стив Джобс и его работники. Потом я холодильником пользуюсь часто. Дуже лампочками. Часто. Дійсно. А ми навіть не помічаємо, або ми навіть просто не задумуємося, що тими або іншими речами ми користуємося, котрі, власне, і є чиїмись винаходами, коли людина просто-напросто створила, і отак її винахід увійшов просто в історію, і ми зараз не уявляємо свого життя без нього. Ну і на цій позитивній ноті ми з вами будемо прощатися. Далі на вас чекає наш мультфільм, і ми говоримо вам до наступної зустрічі. До побачення!